Надра для видобутку бурштину товариство «Технобуд» таки отримає. Відповідний проєкт рішення депутати ухвалили на засіданні чергової сесії Рівненської обласної ради. Прежде всего хочу поблагодарить всех депутатов Ровенского областного совета, которые поддержали инициативу нашей компании и предоставили свое согласие на выдачу спецразрешений на добычу янтаря. Я хочу особо подчеркнуть, что добыча янтаря – это вынужденная мера. Мы не янтарщики. Это позволит нам обеспечить стабильную работу по основному направлению, которое у нас неизменно – это добыча гранита і производство щебня. Директор «Технобуду» наголошує, що такий крок був вимушеним, адже їхнє підприємство знаходиться на тій частині ділянки, де є поклади бурштину. Крім того, додає, самостійно займатися видобутком сонячного каміння не будуть. Для цього залучать відповідні підприємства. Без підрядчика, прозрачного підрядчика, який буде займатися всім циклом, як переробкою, так и, соответственно, продажей легитимного товара на все рынки, в том числе на экспорт. И в этом законодательном поле я очень надеюсь, что этот бизнес будет более выгодным, чем незаконний старательський метод. Товариство «Технобуд» на власному прикладі має намір показати усім зацікавленим жителям, що займатися легальним видобутком бурштину набагато вигідніше, ніж в такий спосіб, який це здійснюється зараз. Проте, зізнається, проект запрацює не скоро. Але перші кроки на шляху до легального видобутку бурштину уже зроблено. У нас впереді ще дуже багато роботи. Это прежде всего оформление проектной разрешительной документации, включая специальное разрешение, оценку воздействия на окружающую среду, проект разработки, рекультивации и так далее. Это требует достаточно времени. Смею надеяться на дальнейшую поддержку от Министерства экологии, природных ресурсов Украины, службы геологии и многих других органов государственной власти, чтобы мы могли воплотить наш проект законным образом и согласно календарному плану к концу 2020 года. Ольга Мосійчук, Вадим Мороз у ритмі подій.